Це у нас конструкція тележки двохосної, так сказати, з передньою осью широкою. Вона, так сказати, трошки скопірована з легендарної форштрітовської тележки. Угол поворота тут теж 90 градусів за счет цієї конструкції. Видержує тут теж великі колеса, які видержують 1,5 тонни одне колесо. Тут практично 6 тонн може бути. Значить, що інтересно в цій конструкції, що рама може бути укорочена для любої, тобто вона універсальна, опять же, ця тележка для синішникової санспіда, 8 з лишнім метрів вона там, для 7,5 жатки зернової, для 9-метрової, може бути навіть для 10,5 сюди влазить це. Тобто для коротшої жатки вона здвигається, тобто оця рама ставиться сюди. Ми зробили зразу конструкцію, щоб, ну так сказати, лишні параметри не возити. Вона на хорошому кругу, на, так сказати, на повноцінному. Тут спеціальна така конструкція, щоб вона не переворачувалась. Ось о, з підшипником, підшипник сюди заходить, то є це така конструкція, щоб не те саме. Ось і газелівські. Я навіть не знаю, що тут ще можна додати. Метизи ті ж самі якісні? Так, да, да, метизи, всі метизи якісні в нас. На всіх тележках у нас скрізь 8,8 крепості, вони всі оцинковані, щоб не ржавіли. Прогрунтовані перед покраскою. Метизи не грунтуються. Метизи, вони оцинковані. То вони не, я про такі... саму конструкцію тележки. А, тележка. Тележка погрунтована і покрашена, да. Краска, так сказати, сільхоз. Дуже високої, так сказати, крепості. Фаркопи нашого, так сказати, нашого виробництва з рим-болта 24-го. Вона крутиться тут, що немаловажно, тому що на горбах, коли комбайн їде, це дуже важливо, щоб вона крутилася, тому що на таких тележках воно, ну, не крутиться, через то його ламає. Ну, все, якби.